Значений поширення постої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. Виконана чергова друга сесія обласної ради 8 скликання. Звертаюсь до депутатів та всіх учасників засідання з проханням дотримуватись встановлених правил і вимог щодо карантину та використовувати відповідні заходи суди індивідуального захисту. Відкриваємо другу сесію обласної ради 8 скликання. Прошу членів лічильної комісії підготуватись до реєстрації. Реєстрацію проводимо шляхом підняття руки. Члени лічильної комісії готові? Да, вони всі добре. Прошу реєструватися. Слуга народу 7.